Щодня у світі на СНІД інфікується близько 12 тисяч людей, а кожної секунди від вірусу помирає одна людина. Лікарі називають СНІД епідемією, яку буде важко зупинити, якщо люди не припинять безвідповідальне ставлення до власного здоров'я. Перш за все, мова про діагностику та прийом ліків під час антиретровірусної терапії. Наша проблема – це безразличие в отношении собственной жизни і здоров'я. В этом вся суть. Из-за этого до сих пор мамочки, которые могли бы, ВИЧ-инфицированные, которые могли бы рождать здоровых детей, ведь каждая мамочка может подумать, нет, я не буду пить эти таблетки. Зачем? Как-то так сама. А что потом будем иметь? А будем иметь деток, которые будут рождаться уже с диагнозом. А потом, я не знаю, как будет дальше. Тому церковь закликает до того, что неприпустимо таких людей десь відгорожувати від себе. Ми приймаємо таких людей. Ми закликаємо на зібраннях нашої церкви приймати також таких людей. На Закарпатті фіксують початкову стадію епідемії СНІДу, але відсоток нових випадків зростає. Торік лікарі протестували 73,5 тисяч осіб, з яких у 179 результат виявився позитивним. Померло від СНІДу 11 осіб. За цей рік діагноз встановлено у 48 осіб, 4 померли. Пройти тестування на СНІД кожен може в кабінетах сімейного лікаря та в закладах охорони здоров'я. Серед вперше виявлених ВІЛ-інфікованих превалює, це 82%, статевий гетеросексуальний шлях передачі інфекції. Однак поряд з тим реєструється і статевий гомосексуальний шлях, який у 2018 році склав 4%. Також 4% випадків інфікування зареєстровано як шлях через ін'єкції наркотиків. Цього року для профілактики захворювання серед вразливих верств населення Ужгорода і Мукачева працює і Червоний Хрест. Працюють 3 стаціонарні пункти і також працюють аутріч-маршрути, де соціальні працівники Товариства Червоного Хреста інформують, внедряються в певні групи, тобто йде мова про споживачів ін'єкційних наркотиків і осіб, які надають сексуальні послуги. Інформування – це проведення тестування. У боротьбі проти СНІДу Україна долучилася до всесвітньої стратегії 90-90-90. До 2020 року світ прагне досягти результату, щоб 90% інфікованих осіб знали свій статус і отримували антиретровірусну терапію. Тим самим досягли зниження вірусного навантаження. Це амбітні цілі, але досягти їх обов'язково і треба, і можливо тільки спільними зусиллями. СНІД невиліковний, але люди мають шанс на якісне життя. За 7 років завдяки антиретровірусній терапії, яку приймає вагітна, жодна дитина не заразилася СНІДом. За останні 2 роки показник – одна дитина народилася з діагнозом із 12, а пари, у яких тільки один хворий, також можуть мати здорове дитя. У таких дискордантних пар уже народилося 44 здорові дитини. Але, звісно, запорука цього – свідоме та відповідальне ставлення до свого здоров'я.